понеділок, 20 квітня, на годинку 13. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю. І у цьому випуску говоримо про таке. І до інших новин. Без сосисок, менше цукру та солі. В школах Одеси ввели нове меню. В Малиновському та Київському районах перебрали борошняні продукти. Натомість в меню ввели спеції, овочі та фруктові салати. Раціон в інших районах оновлять 24 квітня. Харчування має бути більш збалансованим та корисним. І нагадаю, що цьогоріч майже 130 мільйонів гривень виділили на харчування одеських дошкільнят і учнів з 1 по 4 класи. Підвищення перевезень тролейбусами на майже 17 мільйонів пасажирів за рік збільшило прибуток від перевезення цими самими тролейбусами лише на 19 мільйонів гривень. При цьому вартість квитка складає 5 гривень. Тобто або нові кредитні тролейбуси возять, як і раніше, 80% пенсіонерів, або ці гроші не надходять до бюджету міста. Як би то не було, ці цифри показують слабку рентабельність оновлення тролейбусного парку за 8 мільйонів євро кредитів. Нагадаю, загалом в Одесі придбали 47 тролейбусів, що оновило парк на 38%.